зараз запрошую до слова народного депутата Олександра Сугоняко разом з директором Наумівського спиртзаводу Юрієм Радивіхом. Прошу. Сугоняко Олександр, 158 виборчий округ, Сумщина, Соціал-демократична партія. Шановні українські народи, шановні друзі, я хотів би сьогодні підняти дуже важливу проблему для Сумщини, а я думаю, що вона притаманна Україні в цілому. В очікуванні так званої приватизації спиртової галузі в Україні, сьогодні спиртові заводи на Сумщині, та я думаю, на Україні в цілому, занепадають. Стан спеціального обладнання підприємств, які на цей час хоч і частково, але ж все-таки можуть виготовляти компоненти біопалива, в цьому році проходить точку неповернення. Ще придатне на цей час обладнання Наумовського спиртзаводу до кінця року стане непридатним в процесі простого природного старіння. Цей завод кращий серед державних за показниками функціональної придатності. Завдяки в лапках вкрай ефективному управлінню Міністерства аграрної політики підприємство простоює близько 5 років. І це відбувається на ринку відновлювальних моторних палив, вартість і потреба в яких стрімко і невпинно зростає. Тобто ринок збуту є, завод придатний, а роботи немає. Трудовий колектив заводу і місцева громада в лапках безмірно вдячні Міністерству аграрної політики, як прикладу ефективного державного управління за те, що місцеві жителі не можуть працювати на заводі і шукають кращої долі інших країнах – Польщі, інших країнах Європи, де й в Росії. В процесі децентралізації Краснопільська громада Сумської області більше не може спостерігати таке державне управління, в якому нема місця для жителів громади і нема ресурсів для життя, власне, самої громади. Тому Краснопільська громада звернулась до мене, як народного депутата, до обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів України з пропозицією передати цілісний майновий комплекс підприємства в управлінню громади до її комунальної власності. Президент країни декларує відновлення роботи промислових підприємств. Уряд декларує децентралізацію з передачею в громади повноважень і обов'язків. Ці положення можуть реалізуватися самі в акті передачі заводу до місцевої сфери управління. До вирішення питання приватизації спиртових заводів, що є довгостроковою перспективою, і очікування може призвести до незворотних процесів, втрати працездатності технологічного обладнання підприємства, зміну орган управління може надати можливість відновити роботу спиртового заводу в сегменті виробництва компонентів моторних палив альтернативних. За мов передачі до комунальної власності громади завод матиме можливість запрацювати, а кошти після можливої приватизації підприємства надійдуть напряму в місцеву громаду. Такі короткострокові і середньострокові дії повністю співпадають з політикою і президента, і в аспекті відновлення роботи промислових підприємств, і в напрямку децентралізації управління і власності в Україні, яке проводять уряд. Тому з цієї трибуни хочу звернутися до прем'єр-міністра з цією пропозицією. Може, у міністра прем'єра є свої бачення відновлення роботи Наумівського спиртзаводу в найближчі місяці? Тільки відмовкою більше не може бути, власне, тільки перспектива майбутньої приватизації спиртової галузі. Тим більше, що майбутня приватизація є доповненням, а не альтернативою відновлення роботи заводу. Біля мене стоїть директор Наумівського спиртзаводу Радівілов Юрій Іванович, який десятки разів приймав на підприємстві і чиновників, які тільки обіцяли зробити все можливе, і бізнесменів, які після огляду фізичного стану обладнання вирушали в Київ за управлінським рішенням, але після спілкування з представниками Укрспирту та Мінагрополітики на завод більше, на жаль, не поверталися. Завод ще стоїть, але він більше не буде чекати. Не буде чекати ні завод, ні 150 його робітників. Далі передаю слово для виступу директору Наумівського спиртзаводу Радівілу Юрію Івановичу, який донесе і чаяння робітників заводу, і всієї Краснопільської громади.
Пане Юрію. Добрий день, Радівілов Юрій, Наумівський спиртовий завод. Так, дійсно, підприємство вже п'ятий рік не працює. 130-150 працівників і їхніх сімей чекають на відновлення роботи заводу. Дане підприємство на селі є єдиним, де людина зможе заробити кошти для забезпечення своєї сім'ї. Тому я звертаюся до уряду, я звертаюся до депутатського корпусу з проханням повернутися лицем до села, повернутися лицем до підприємств, які знаходяться в селах. Адже це єдина можливість, де люди можуть заробити і забезпечити свою сім'ю. Так, в рамках децентралізації можливо, як варіант, передача державного підприємства «Наумівський спиртзавод» посприяє його відновленню роботи і забезпечить роботою працівників даного селища. Дякую за увагу. Дякую. Завершуючи, друзі, хотів би вважати наш виступ як моїм депутатським зверненням до Кабінету міністрів та особисто до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, який, до речі, будучи з робочим візитом на Сумщині, пообіцяв сприяти відновленню роботи промислових підприємств Сумщини. Дякую за увагу.